Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка 8-го ексклюзивного абонементу Укрпошти. Тут у нас набір, який складається з двох частин. Перша має назву «Українська вишиванка. Код нації. Харківська область». І друга – «Кримсько-татарська вишивка. Код народу. Автономна республіка Крим». І вийшов цей набір 16 травня 2024 року в День вишиванки. Знову гарно запакували, в картон. Сподіваюся, далі так будуть пакувати. Тут, як завжди, наш улюблений пес-патрон. Так, почнемо з листівок. Тут у нас листівка з зображенням вишиванки, на рукавах якої зображено півня. І штамп також виконаний у вигляді півня. Штамп трохи розмився, але видно Харків 61052 і марка з фрагментом сорочки, вишитої хрестиком, харківський орнамент. Вартість листівки 65 гривень. А це у нас листівка з кримсько-татарською вишивкою. Марка і штамп повторюють малюнки вишивки. Штамп АР Крим, Київ, 02002. Вартість такої листівки 40 гривень. Далі у нас конверти першого дня. Тут у нас конверт з фрагментом вишиванки та штамп у вигляді півня. Харків, 61052. Вартість КПД складає 65 гривень. Наступний конверт, присвячений кримсько-татарській вишивці. Штамп АР Крим, Київ, 02002. І другий КПД присвячений теж кримсько-татарській вишивці. Але тут інший штамп. Київ, 01001. Ось такі два штампи першого дня, присвячені кримсько-татарській вишивці. Такі конверти коштували по 40 гривень. Далі у нас блок марок, українська вишивка, Харківська область. Його вартість 240 гривень. Наступний аркуш марок присвячено кримсько-татарській вишивці, виконаний технікою «Кяснак» з використанням золотих та шовкових ниток. Вартість такого аркушу марок – 120 гривень. Тираж таких аркушів марок – по 800 тисяч штук. Так, і останній у нас – це конверт першого дня, українська вишивка, Харківська область, з іншим штампом. Тут на штампі продубльовано малюнок орнаменту – Київ, 01001, українська вишивка, код нації. Вартість такого КПД – 65 гривень. Ось такі два штампи – Харків і Київ. Весь набір обійшовся в 675 гривень. Гарна була презентація марки, хотілося б коли-небудь побувати на такій події. Якщо хтось там був, напишіть свої враження. Ось такий яскравий набір поповнив нашу колекцію. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.